Так, вроді знайшов. Щось таке підходяще. І корчі є в воді. Це вже хорошо. Тут должен бути сонячний окунь і окунь. Так, ну мені треба сонячний окунь. Так, а як же тут залізти? Ага. Ага, ось бревно йде. Так. Ні, на то бревно я не стану. Ага, значить я буду кидати за оте бревно, за камиш. А тут веточки сверху, за які я вже запутався. Ну нічого, буду акуратненько кидати. Так. Ого, та тут в корчах все. Там в воді бачив здорове брівно. Так, ну акуратно треба, щоб не зацепитися. По мармишка не дійшла. Вольфрамова, муравей. Так, тихенько на дно опустив. 3-4 рази по дну стукнув і тихесенько піднімаю вгору і трохи піддергую кілком. Глибина дета до 1,5 метра. Йо-маю, шо-шо, ну цього я, звісно, не ожидав піймати. Дивіться, друзі, карасик, на ківочок, на червячка, з мармишечкою муравей, вольфрамова мармишка. Ну нічого, карасик так карасик. На живця він, звісно, не піде. Ну, додому візьмемо. Поки йде сюди в баночку, а потім ми тебе переселимо. Так. Перед рибалочкою, друзі, хотів би поблагодарити своїх підписчиків, хто кликнувся на копілочку. Копілочка, повторюсь, у нас для того, щоб купити нову камеру, ну як нову, беушну камеру, тому що моя стара камера, на жаль, превратилась в водолаза і робити вона вже не може. Так, звісно, не дуже багато людей відкликнулось. Ну, я розумію, тому що зараз така ситуація, що трудності. Ну, навіть, друзі, ваші 5 гривень і 10, вони дуже в цьому допоможуть. Так ми потихеньку і зберемо на камеру. І щоб ви могли опять бачити красиві кадри, поплавочки, природу, птички, могли бачити оце все, щоб ви насолоджувалися цим, щоб вам було приємно дивитися. Замена червяка, ё-моё. Так, все-таки заменю я червячка. Хай він двигається на крючечку. Так, більш
Він приваблює рибку. Тут би хоч би не впасти, бо зараз купатися то холодно. Давай, хто там у нас дергає, уже хоче черв'ячка збити. Поспішив. Іди сюди. О! Ось наш сонячний окунь. Як його ще називають? Лунний окунь. Оце він на живця нам і піде. Так, а тепер сюди мормишечку попробуйте пустити. На одному місці ловить. Постоянно теж не треба. Опа, єсть. Іди сюди, він гад. Він черв'яка ще не заглотнув, блин, на черв'яку висню. Сонячний окунь. Ладно. Ух ти, ще один. Опа, знайшов їх. Ну це здоровий, звісно, такий сонячний окунь на крупну щуку, кілограма на два. Ну нічого, ми його теж візьмемо. На кивочок з мармишкою тільки так і ловить. Там опустив, подергав. Постоянно треба міняти міста. Ух ти! Ой, ще. Ой, йо-моё! Зірвався, гад! Друзья, это ужас. Я не знаю, вытяну я его, чи не вытяну. Это капец. Блин, придется мне лезть туда. А другого выхода и немає. Там таке здорове, таке огромне. Леска 0,18. Если рывок сильный, то воно... Мені обірве і мормишку. А мормишку? Мормишки в мене такої вже нема. І купити я її не зможу. Тихо.
Тихо, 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 тихо. Тихо. Божечки, давай, давай. Ну, я його поки на воді держу, щоб веса не создавалось на леску сильного. Не піднімаю. Так, як би тут на коліна встати. Це да. Так. Мені зараз його треба тут відчепити. Тому що тут за камиш в мене леска запуталась. Зараз ми його на берег винесемо. Ух, махіно! О, це красавчик. Ух, окуніще. Ух, машина. Я думав, що то щука сразу. Я думаю, ну все, кришка моєї лески. Якщо б це була щука, то лески б моєї точно кришка була. Бо у щуки зуби там, самі знаєте. Та йдеш сюди ти. О, ну такий піде теж. У воду. Ого, крупний. Це сильно крупний. Забираємо. Так, друзі, ще одного вроді підсипив. Ще одного красавця. Витягнули. Хороші кунці, хороші. Полосаті. Так, ладно, у мене сьогодні задача наловити сонячного окуня і поїхати на щуку, на живця. Так що треба міняти місто. Будемо міняти місто.
дров, от гад. Оп, есть. О, хороший на живця буде. Хорошенький. Це на крупну щуку. Таку більше кілограма. На крупного живця візьме крупна щука. Друзі, поміняв місто. Пійма окуня. Ну, такий нам не піде на живця. Красивий такий окунь. Червячка, віддай. Да, есть. Хорошенький, невеликий. Тоже десь на кілограмову щучку. Так, друзі, що-то таке хапанув, не пойму, що ну не маленьке. Воно мені тут за камиш завело. Ти представляєш, так? Ага, я поняв. То окунь. Опа! Ой, такий ще знайте непоганий. Ух ти, хороший. Ловили сонячного окуня. А в итоге ловим полосатого. Уху-ху. Ні, це живець такий на щуку кілограм на 5. Здоровий живець. Такий ми візьмемо з собою, але його на живця бросати не будемо. Придеться дуже довго ждати таку щуку. Ого! Ого! Вон чого там. Окунь собрався, там ветка, понятно. Ну, як бачили, друзі, ловив живця, і в итоге впіймали окунця. І довольно такого хорошого, такого, я не знаю, там грам, наверное, 600-700. О, ну і такі попадались, ладошечку. Да, там були корчі, опасно, звісно, і мармишку можна було оставити. Ну, як бачили, все пройшло хорошо. Ну що, друзі, давайте приступимо. Так, для начала нам треба обрізати пір'я в нього, тому що у нього тут колючки. І коли щука буде його хватати, якщо вона вколиться, вона може його просто виплюнути. То ми акуратненько ножничками обрізаємо їх. О. Ну і тут теж є колючка. Цеплятиму я за верх, ну так, щоб не зацепити хребет, щоб її не паралізувало.
Цей сонячний окунь живучкий. Я колись помню, на березі він мене пролежав десь 3 часа. То я, коли його в воду кинув, буквально через 5 минут він ожив і уплив. Так, ну одну кинемо сюди. Там глибина 10 метр, то я зробив десь 800 мм на поплавку. Все. Так, все, живець тяне поплавочок. Движення, так сказати, є. Готово. Так, беремо следующого. Тоже обрізаємо. Значить, друзі, я не просто так вибирав це місто. Опять же, я вже багато раз казав на своєму каналі, коли ловив хищника, то я шукаю, де мальок гуляє. Особливо це хорошо видно тоді, коли вже похолодання і коли він збивається в стайки. І там, де мальок, там і хищник, і щука, і окунь, і судак, вся хищна риба. Возле цього малька. Ну, а другу закинемо на середину. Глибину я там зробив 1 метр. О, так що цього поплавочок плаває. Ну, тепер тільки осталось ждати, що воно клюне. Thank you.
Друзья, видео оборвалось. Все за то, что аккумуляторы посідали на камере. Дуже багато було записей. Раньше у мене було як дві камери, то у мене це, на все це хватало. А зараз трошечки не втіснувся в одну камеру. Значить, друзі, ітог. Маленький щупачок був відпущений. Після цього було два сходи. Ну такі десь може кіло, може до кіла. Я їх так і не дотягнув. Ну і прийшлося їхати додому, тому що стемніло. Так що, друзі, оставайтесь на нашому каналі. Ми продовжимо, опять же, з цього міста рибалочку на щуку. Все, всім спасибо за внимание. І простіть, що так, звісно, вийшло.